2 мільярди євро на боротьбу з забрудненням повітря. Уряд Німеччини допоможе великим містам модернізувати транспорт і обійти обмеження руху старих дизельних авто. Деталі у Тетяни Логунової. Держава допоможе грошима. Ангела Меркель пообіцяла фінансово підтримати міста, в яких уже діють або невдовзі будуть запроваджені обмеження на рух старих дизельних автомобілів. Суму узгодили на так званому дизельному саміті – зустрічі представників уряду і керівників міст, де рівень забруднення повітря перевищує норму. У нас триває боротьба з забрудненням повітря, на якому виділили мільярд євро. Під час дискусії щодо ухвалення бюджету на наступні роки ми вирішили збільшити цю суму. Фактично до мільярда ми додамо ще один, аби підтримати міста. Ці гроші підуть на модернізацію муніципального транспорту, наприклад, на закупівлю електробусів і технічне переоснащення автомобілів міських служб, які підпадають під дизельну заборону. Наша мета – забезпечити і чисте повітря, і мобільність. Тому ми намагаємося боротися з обмеженнями для дизельних авто і одночасно підтримувати комуни, де рівень забруднення повітря вищий за норму. Таких міст у Німеччині більше 20. Серед них Берлін, Мюнхен, Франкфурт на Майні, Гамбург і Штутгарт. Подумати над тим, як залишитися мобільними, повинні і мільйони пересічних водіїв. У них дві опції – поміняти старий дизель на більш екологічне авто, отримавши заохочувальну премію від виробника, або вкласти гроші в модернізацію програмного забезпечення машини, що дасть змогу знизити шкідливі викиди у повітря. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».